Найближчими днями Петро Порошенко зареєструє законопроект, яким запропонує передати в постійне користування Вселенському патріархові Андріївську церкву. Повідомили про це представник президента Верховній Раді Ірина Луценко. Каже, гарант підтримує прагнення якнайшвидше отримання Тумосу і на знак солідарності з цим процесом робить, так би мовити, символічний жест. Вона додала, що Порошенко просить Верховну Раду та всі фракції підтримати цей законопроект. Зуважу, нині в храмі проходять богослужіння Української автокефальної православної церкви.